Україна залишається вірною мінським домовленостям, незважаючи на численні порушення з боку терористів. Українські війська ніколи не відкривали вогонь першими, а лише у відповідь. У цьому міністр оборони Степан Полторак запевнив посла США в Україні Джефрі Паєта та командувача сухопутних військ Збройних сил США в Європі Бена Ходжеса. Голова оборонного відомства повідомив присутніх на зустрічі про ситуацію на сході України. Також обговорили діяльність багатонаціональної об'єднаної групи з підготовки українських військових. Своєю чергою генерал-лейтенант Ходжес запевнив, що в подальшому США робитимуть усе для підтримки української армії. Джефрі Пайет також наголосив, що Україна не залишиться сам на сам у боротьбі з ворогом, підкреслив, США продовжує політику нетерпимості до російської агресії та підтримку України на різних рівнях. Сполучені Штати нам надають реальну і конкретну і найбільшу допомогу. І я бачу величезну заслугу в тому нашого поважного посла. Хотів би подякувати за ту допомогу, яку ми отримали 26 липня 4 санітарних автомобіля «Хаммер» і безпілотні літальні апарати, 24 комплекти.